У Кропивницькому відбулася українська виставка стендового моделізму. 700 міні-моделей літаків, військової техніки, автівок і кораблів. Учасники з усієї країни. Приїхали і себе показати, і на майстерність інших подивитись. Про світ в мініатюрі наш наступний матеріал. Літаки, потяги, автомобілі, кораблі і танки – і все це розмаїття вмістилося у виставковій залі, бо ж виставляли міні-копії реальних моделей. Багажник, тут є бензобак і запаска. Також відкриваються дверки і відкривається ще моторний відсік. Цей запорожець змайструвала Олеся з Києва. Вона з дитинства захоплюється автомобілями. 2 роки тому почала майструвати міні-моделі з картону. Я використовую картон з різних упаковок, тобто всякі там з-під чаю, з-під лікарств, упаковки. Ну, мене надихає, напевно, сам автомобіль. Так як я там вивчала історію автомобілів, читала всякі книжки, енциклопедії, журнали з дитинства. Всі марки автомобілів я знаю десь із 5,5 років. Представлені на виставці і діорами. Переважно це сцени військових боїв. Олег із Полтави вже рік майструє такі інсталяції. Я деталізував багато предметів. Саме коробки, інвентар, шкафу, тумбу, стіл, телевізор додав, антенну телевізійну. Цьогоріч на виставку привезли 700 робіт з 15 міст України. Серед новинок – потяги та залізниці. Змагалися у понад сотні категорій, зокрема за віком та видом моделей. До речі, найменшому учаснику – 6 років, а найстаршому – 60. Окрема увага на виставці – виробам із сірників. Ось хоч і маленький, але справжній грамофон. Олена Кагал, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал «Інтер» Кропивницький.